Аномальна низька температура та опади в травні не минули без наслідків для південного регіону України, а зокрема й Миколаївщини. Про збитки, нанесені природними явищами сільському господарству в області, дізнавалась і наша знімальна група. Сільське господарство – одна з найнепередбачуваніших галузей, наголошують аграрії. Особливо від погодних умов залежить урожай плодових, ягід та зернових. У нас дуже великий, один із кращих садоводських підприємств на півдні України, і, на жаль, постраждала дуже здорово. Хоча природа, вона дуже, значить, цікаво проявляє такі явища, тому що деякі в нашому районі, деякі навіть в місті в одній частині побило мороз, в другій – ні. Період цвітіння багатьох культур збігається з весняними заморозками, що в свою чергу безпосередньо впливає на врожайність. В цьому році відразились заморозки в виді, сильно дуже підтягнуло на персі курчавість. Заморозки подтянули и болезненно перешло. Немножко опало цвета яблочного и подмерз орех. Зниження температури далеко не єдиний фактор, що впливає на майбутній врожай. Ще є птахи, які клюють плоди, комахи та безліч інших причин. Але якщо зі шкідниками можна боротися, то з природою – ні. Травневі заморозки дуже повредили, дуже затормозили овочеві, дуже затормозили ріст розвитку. Воно стало у фазі тій, на якій воно було. Навіть те, що було накрите під пленкою, воно стало, ну, воно не розвивається. Цьогоріч заморозки на Миколаївщині наступали, так би мовити, смугами. Всього в 50 кілометрах від Баштанського району у селі Воскресенськ місцеві жителі не відчули примхи природи. Ці возвратні морози на нашому господарстві не відразились практично, нічого не підмерзло, черешня, як бачите, урожай середній такий, на яблунях, які в тому році родили, вони практично не цвіли, але це не з-за морозів, це яблуня просто відпочиває, таке у неї від природи заложено. Аграрії кажуть, що арктичне повітря навесні не новина, але щоб такий мороз був у травні, не пригадують. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.